60 тисяч гривень на допомогу ЗСУ. Десятирічний Максим Бровченко малює та продає картини, а виручені кошти відправляє на допомогу українській армії. Хлопець разом із мамою навесні приїхав до Запоріжжя з тимчасово окупованого Бердянська. В обласному центрі вже представив персональну виставку, а за допомогу ЗСУ був нагороджений президентом України. Ось бачите, це рука нашого військового. І він тримає світ. Світ України. Путь до перемоги. Макс знайомить нас зі своєю останньою картиною, яку створював майже усю ніч. Цю роботу назвав «Слава Збройним силам України». Це дуже цікаво, але коли я сідаю малювати, я не знаю, що я буду малювати. Захопився малюванням Максим 3 роки тому під час карантину. Нині ж в його колекції близько 100 робіт, виконаних олією та акрилом. Спочатку я дивився відео Боб Роса, це американський художник. Потім в мене було 3 уроки по малюванню. Потім я вже почав малювати фарбами, маслом. Ще до початку повномасштабного вторгнення в своїх картинах Макс здебільшого зображував космос, адже захоплюється астрономією. Нині ж тематика робіт зовсім не дитяча. На полотнах 10-річного хлопця – війна. Свої картини Макс виставляє на продаж на Фейсбук-сторінці, а виручені кошти відправляє ЗСУ. Армії перерахував вже 60 тисяч гривень. Я малюю картини, потім їх продаю. І ті гроші залишаю не собі, а нашим військовим передаю. Я допомагаю 59-му батальйону. Їм дуже потрібна машина, зброя, тепловізори. Із початком повномасштабної війни разом з родиною Максим опинився в окупації. До Запоріжжя з мамою виїхав на початку квітня. Хлопчик має порушення аутичного спектра, тож аби безпечно перетнути усі блокпости, його під наглядом лікаря ввели в медикаментозний сон. Він прокинувся, коли ми проїжджали збитий чи то танк, чи то БТР, і він подивився у вікно, каже: «О, збитий танк». Потім подивився, каже: «Це Зетка». Я, у нього була така радість. А потім, коли вже на підконтрольній нашими хлопцями території, він запитав: «Мам, це наші черешисти?» Хлопці кажуть йому: «Це свої». Він зрадів, але я зрозуміла, що якщо це б сталося півгодини тому, то ми могли спровокувати. У Запоріжжі родина вже 5 місяців. Тут, в обласній бібліотеці для дітей «Юний читач», Макс презентував персональну виставку. А у День молоді, який відзначали 12 серпня, за допомогу армії отримав відзнаку від президента України. Відтепер має і полотно, яке того дня особисто підписав Володимир Зеленський. На ньому Макс планує зобразити перемогу. Я назву її «Після перемоги». Що буде після перемоги? Що буде? А що буде? Як ти думаєш? Ми повернемося додому. В мене з'явиться коза. Також я знову зустрінусь з друзями. Нині ж 10-річний хлопець планує і надалі допомагати армії. І мріє лише про одне. Щоб вони скоріше одержали перемогу, щоб ця мрія кожного українця здійснилася. Юлія Сенек, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.